Ще один учасник цих виборів, на якого були великі сподівання у певної частини українців, це Анатолій Гриценко. Що зараз відбувається в його штабі, давайте спитаємо про це Олександра Васильченка, мій колега на зв'язку з нами. Олександре, вітаю. Який настрій у штабі Гриценка? Що там відбувається? Вітаю, Олексій. Ситуація у штабі Анатолія Гриценка доволі спокійна. І поки що ніяких гучних заяв тут не було. Тільки о 16-й зібрали брифінг, на якому повідомили про деякі зафіксовані порушення на виборчих дільницях, а саме про присутність невідомих чоловіків, в тому числі в Краматорську, які наче представлялися представниками Служби безпеки України. Але у штабі підкреслили, що ті порушення, які вони виявили на хід виборів, тим паче на результат, вплинути не може. Вже після оприлюднення перших даних екзит-полу представники Гриценка заявили, що розраховували на кращий результат і вважають, що через слабку інформаційну підтримку втратили 4% голосів виборців. Сам Анатолій Гриценко щойно вийшов до журналістів, і зараз ми матимемо змогу почути його думки про хід виборів. Більше інформації розкажемо вже у наступному включенні. Олексій. Дякую, колего, за роботу. На зв'язку з нами був Олександр Васильченко зі штабу пана Гриценко.